Два роки тому Ігор Василевський вже збирав колег митців на пленер на Путильщині. Цього року вирішили повторити. У жовтні 7 художників вирушили селами на півночі області, щоб фіксувати на полотнах пейзажі Путильського краю. Участь у мистецькому пленері взяли також фахівці Путильського краєзнавчого музею та педагогічного коледжу. Всеукраїнський пленер, як результат якого з'явилися ці кілька десятків полотен, відбувся з 10 по 21 жовтня 2021 року. Крім сумських митців, участь у пленері взяли художники з Харкова, Києва, Чернігова. Олександр Криушин на виставці представив 7 робіт. Ще пару років тому познайомились ми з Ігорем Едуардовичем Василевським, і він багато розказував об цих містах, о Сумщині, о пейзажах сумських. І, ну, заінтригував, що тут такі цікаві є ландшафти, цікаві поселки. І давно вже хотіли приїхати, і ми перший раз приїжджали 2 роки тому. Весной был пленэр в Путивлиже. І ми хотіли очень так на золоту осінь попасть в ці міста. Роман Найдьон для участі у пленері вперше завітав на Сумщину. Деякі роботи, розповідає, під враженням від оточуючої природи створив за один сеанс. Надзвичайна місцевість, дуже вразила. От у нас, ну, такий згусток всього там, от саме на Путильщині. Там такі холми, пагорби і щось, ну, так взагалі дуже вразило. От Чернівщина, чи я вже звик, от, да, такі, от мені здалося, що от такі коло біля Путівля, це от такий згусток мотивів, краєвидів, як наша вся область жать. От якісь так воно, концентрація велика. Гарні художники. Одні з найкращих живописців України зараз, на цей момент, двоє викладають в академії в Харкові. І я дуже радий з того, що вони з задоволенням приїздять на Сумщину. Сумщина – це дійсно такий край, де зібрана вся палітра України. І Полісся, і Надніпрянщина, тобто. Все. Очень классная выставка, такая живописная, разнообразная, очень много сюжетов наших родных, нашего родного края. Вот, очень интересная подача, у каждого своего художника свои, и это очень радует. Полотна з осінніми пейзажами в міській галереї можна переглянути до 13 лютого. Художники ж за місяць планують зібратися на Путильщині втретє.